два. Погнали! Всі оплески, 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 оплески. Викидаємо чоловіка, викидаємо його. Вивантажує свого чоловіка з тачки та прямує далі проходити естафету. Учасниця фестивалю з Руської Поляни Валентина Болодюк каже, 90-кілограмова вага чоловіка їй перемогти не завадила. Назад трішки взяли. Було складно, але нічого, ми виграли. Все добре. І доки інші водять хороводи та змагаються у рубанні дров, ветеран війни Михайло каже, тримається подалі від людей. Цьому його навчила війна. Прийшов від Мещуна, потім Донбас, за Вугледаром ще був, Кодема, потім за Бахмутом. Я був головним сержантом роти, багато людей пройшло через мене, тому прийняв за звичку не заводити собі там близьких знайомих. На святі він разом із дружиною, трьома дітьми та собакою на кличку Пена. Віддали нам цю собачку, власник також ветеран, але, на жаль, загинув, ну, скажімо так. Я хотів давно таку собаку, а так випало, що вона у нас з'явилася. Каже, найголовніше для нього – провести час із рідними. Вранці побачив, в школу відправив, сам на роботу, ввечері повернувся, повечеряв, але вони спать, щось своє ж робити. Пішли. Погуляти разом і немає часу. Воно туди. Чудово. Тим часом дружина ветерана війни Любов Приємська із Катеринопільщини своє місце знайшла в команді помаранчевих під назвою «Все ок». Діти запам'ятовують, ви відвертаєтесь, і вони мають відтворити маленькими картками послідовність того, як у вас буде на спинах висіти колір. Трошки, слово таке скажу, зашкалює оці всі емоції, і, можливо, трошки ми там помилилися. Але в нас молодці наші дітки, з нашої команди, вони все роблять прекрасно. На локації досліди місце зайняла команда червоних. А З чого створюється такий вулкан – секрет, говорить заступниця директора Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Жага життя» Лариса Малашанко. Ми говоримо про порції, міліграми, і вони самі просто власноруч це виконують. Зважаючи на сьогодення, говорить жінка, такі фестивалі, як ніколи, важливі. Родина, яка тривалий час була дистанційно, повинна об'єднуватись, якщо об'єднують спільні естафети, спільні змагання, виконання дослідів. Останнім з команди «Білих» створити свій вулкан спробував ветеран війни Сергій Голдиш. Каже, приїхав на фестиваль з Канева. Воював з 2014 року на Донеччині. Там, розповідає, під час евакуації поранених потрапив у полон. Після обміну повернутися до життя допомогла сім'я. Такі заходи корисні для дітей, для дружин і для самих воїнів, для того, щоб вони сплачувалися між собою. Якось розважалися, віддихали мислено під час цих стресів. Фестиваль «Родинна колиска захисника» відбувається другий рік поспіль, розповідає співорганізатор заходу Олександр Воскобойнік. Саме головне тут – все прожити спільно. Тільки разом. Не може робити тато окремо, мама окремо, дитина окремо. Все побудовано навколо того, що або ми втрьох, або ми вчетирьох, і ми це робимо. Переможців чи переможених на святі не визначали, додав чоловік. Учасники всіх 10 команд отримали заохочувальні призи. Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.